Слава Україні! Розпочалась 383-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російський агресор не полишає намірів щодо окупації України. Незважаючи на значні втрати, противник продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили 102 атаки противника на зазначених напрямках. Російська Федерація продовжує застосовувати тактику терору, здійснює невибіркові обстріли населених пунктів, тим самим грубо порушуючи норми міжнародного гуманітарного права. За минулу добу противник завдав 3 ракетних удари, зокрема і по об'єктах цивільної інфраструктури міста Слов'янськ Донецької області. Також ворог завдав 8 авіаційних ударів та здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник зберігає військову присутність поблизу державного кордону України, проте формування наступальних угруповань не виявлено. Тривають роботи з інженерного обладнання ворожих позицій у прикордонних районах Білгородської області. Протягом доби окупанти обстріляли райони населених пунктів Волфине Сумської області та Стрілеча, Малі Проходи, Красне, Великий Бурлук та Бологівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Дворічна, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва, Білогорівка та Верхньокам'янське. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Западне, Масютівка, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане і Чернищина Харківської області. Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині, а також Сіверськ і Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут. Також наші захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Масютівка, Міньківка, Оріхово-Василівка та Іванівське. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, і Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Часів'яр, Предтечине, Курдюмівка, Озарянівка, Дружба, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Сєверне, Первомайське, Мар'їнка та Побєда. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Бердичі, Авдіївка, Тоненьке, Водяне, Георгіївка, Невельське, Красногорівка, Гостре, Побєда, Вугледар, Времівка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я, Малатокмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське Запорізької області, Береслав, Понятівка, Дніпровське і Білозерка на Херсонщині та Тамарине і Очаків Миколаївської області. Російські загарбники продовжують грабувати тимчасово захоплені території. Нещодавно в Енергодарі окупанти почали вивозити з навчально-тренувального центру Запорізької атомної електростанції навчальне обладнання, на якому проводилось підвищення кваліфікації персоналу. На тлі великих втрат особового складу у війні противник використовує альтернативні джерела поповнення живої сили. Так, минулого тижня було відзначено рух у бік Донецької області потяга із плацкартними вагонами для перевезення в'язнів. Один з вагонів із засудженими жінками. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункти управління, 2 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 2 склади боєприпасів і склад пально-мастильних матеріалів. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 710 російських окупантів, знищили 8 танків, 5 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 1 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 6 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!